Після того, як Кабмін врегулював виплату пенсій переселенцям, Пенсійний фонд України запустив в тестовому форматі новий електронний сервіс – відповідний мобільний додаток з доступом до функцій фонду. Розробили його з метою реалізації розвитку системи надання електронних послуг «Є-пенсія» і покращення взаємодії громадян з пенсійною установою. Зараз додаток доступний для системи Android, далі його планують запровадити і для iOS.